19 січня водохреща, Іордан, велике свято. Кажуть, і це я 100% правда, що в цей день будь-яка вода буде, вона є святою. Вона є незвичною, навіть дослідження вчених показали, що та вода, яка біжить із крана у вашій квартирі, якщо ви мешкаєте в квартирі, вона також освячена. Святим Духом освячена цього дня. Але. Цього дня проводяться звичайно божественні богослужіння, божественна літургія. І з благословіння владики Йоанна Митрополіта Черкаського Чигиринського я запрошую на ті богослужіння, які будуть відбуватися у центральному храмі Української православної церкви Київського патріархату у Свято Троїцькому соборі, що знаходиться на пагорбі біля пагорбу слави о 7 годині ранку, 19 січня, розпочинається. Торжественне богослужіння літургія. О 9-й годині ранку біля храму, Святотроїцького храму, відбудеться освячення води. Тобто, приходите або своєю водою, або буде встановлено багато баків, до яких ви можете також з своїми пляшечками чи з іншою тарою підходити і отримувати, набирати освячену воду. До речі, будь-яка свята вода, якщо є. Розмішати із звичайною водою, неосвяченою водою, вона також становиться неосвячена вода святою. Тому достатньо брати навіть якусь кількість своєї води, і до неї додавати якусь кількість освяченої води, і вона буде на цілий рік або немає терміну тут непридатності. Ця вода придатна завжди, і як її використовувати, це за все за вашим розумінням. Повторюю, що освячення води буде біля храму о 9-й годині ранку. О 10-й годині ранку, 19 січня, відбудеться Хресна хода від Свято-Троїцького собору. Хресна хода пройде повз дорогою повз долину Троянд і хода буде направлятися до пляжу пляжу Ривєра, який знаходиться біля долини Троянд. І на 10 годину 30 хвилин, 19 січня, на пляжі, який називається Рив'єра, заплановано освячення води і е, вже освячення власне Дніпровської води і проведення е, молебного богослужіння водохрещення. 19 січня свята православна церква шанує велике 20-те свято хрещення Господні чи богоявлення. Ця подія розповідається всіма чотирма євангелистами і говориться про те, як Господь хрестився у риці Йордан від Йоанна Претечі. Йоанн Протеча хрестив людей, і це очищення символізувало очищення від гріхів. Господь не потребував очищення, тому що не мав жодного гріха. Але як сказав він сам. Він охрестився, щоб виконати всяку правду, щоб виконати закон Господній. І коли Господь охрестився, то Іоанн побачив Духа Святого, який виріть в голубині спускався на нього, і почув голос неба, голос отця, який говорив: Це є син мій, улюблений, у нього моє благовоління. Таким чином, це свято називається Богояленням, тому що на ріці Йордан було явлено світові Пресвята Троїця. Син Божий хрестився, Дух Святий сходив на нього виляді голуба і отець з неба промовляв. Господь Ісус Христос не потребував хрещення очищення, тому що не мав жодного ріха, але він хрестився, щоби. Освятити водні стихії, прогнати із води всяку нечисту силу. Тому назадку про це про цю подію ми і освячуємо води на річках, на ставках, щоби отримати оце Боже благословення через святу воду. Всі прекрасно знають. Напевно, що вода, яка освячена на Богояленя, являється великою святиною і називаємо її Велика гіасма. Ця вода дається віруючим по їхній вірі на насілення дуже тіл на очищення від видимих. І невидимих ворогів від їхнього захисту, але дуже багато людей помилково вважають, що тільки набравши води і п'ючи її достатньо. Звичайно, що цього недостатньо, потрібно ще мати віру в те, що Господь через споживання цієї води святої подасть стілення і благословення. І звичайно, потрібно старатися жити по Божих законах. Осечення води звершується двічі 18 18-го Січня у Богоявлення, а також 19 січня у день богоявлення після божественної літургії. І також по традиції, після служби, близько 11 години відбувається освячення води на річці Дніпро. Останнім часом існує добра традиція купатися на богоявлення у ріжках поробах. Звичайно, що ця традиція благочестива, але дехто її переоцінює. Вважає, що таким чином він отримує очищення від гріхів. Насправді. Це купання не може відпускати гріхи, адже для покаяння у церкві існує таїнство покаяння, в якому ми просимо прощення і отримуємо прощення від Господа і від священника. Тому це купання і є, має користь для душі людини, але напевно не відпускає гріхи. Тому дуже важливо, щоби в день богоявлення на богослужіння, посповідатися, причаститися. а Тоді вже може йти водойоми на водойми і купатися, звершуючи цю традицію. Запрошуємо всіх віруючих християн. На богослужіння, які відбудуться 18 та 19 січня, і 18, і 19 січня буде звершуватися велике освячення води. Ця вода по своїй властивості є однаково цілительною. Тому, будь ласка, набирайте водичку, пити її з вірою і нехай Господь благословить кожного з вас. Також дуже важливо, коли ми набираємо воду в святу, стоїмо в черзі, не гніватися, не тратуватися, не осуджувати, бо часу спостерігається, коли. Люди довго чекають на водичку і сваряться між собою таким чином, самі заперечують святість цього дня, тому що коли є на серці гнів, коли є на серці образа, навряд чи ця вода свята комусь допоможе. Тому саме важливо це духовна підготовка до свята. Це насамперед покаяння, це причастя в храмі, молитва. І тоді дійсно ця вода стане на зцілення, і на захист, і на благословення. Запрошуємо всіх на богослужіння, яке відбудеться як в Свято-Троїцькому храмі, так і біля нього, засвячення води, і також на пляжі Ривєра. В будь-яку годину, якщо ви не встигли на ці години з будь-яких причин, зайнятість на роботі, навчання та інше, не забудьте цього дня відвідати храм будь-якої години. Отримайте свою часточку святої води і. Моліться, згадайте це велике свято, Іордан, Водохреща.